От Івана – це один маленький пазлик серед того всього, що відбувалось. Таких епізодів було б набагато більше. Я наголошую, що я знаю випадок, коли батько загиблого Героя Небесної Сотні взяв до рук свою офіційно зареєстровану зброю і пішов просто мстити за смерть свого сина. Цей епізод не можуть довести, бо окрім одної єдиної фотографії, на якій важко ідентифікувати його особу, більше ніхто і не знає, хто це був. Я цю справу вивчаю, я її дивлюсь, я ставлю якісь певні критичні моменти, і ні в кого ніяких там не було грузинських снайперів, і не було там ніякі замисловаті плани чиїсь. Тут питання стояло в чому? До 20-го числа була велика кількість загиблих. Наприклад, 19-18 числа їх було більше, але офіційні дані показали 24. Це велика кількість загиблих, велика, від куль Беркуту. І 20-го числа вони почали стріляти. І в матеріалах справи чітко вказано, що до того, як Іван нібито почав застосовувати зброю, були вже вбиті. І вони нею захищались. І уявіть,